Дорогі друзі, розбираємо анонс третьої серії проєкту «Холостяк» 12-го сезону. Першим «Холостяк» запросить дівчат на колективне побачення в спортивному одязі. Спочатку прийде Гріша з цим запрошенням у рожевій коробочці, але роздасть не тільки запрошення, а й номер телефону «Холостяка». Ось таке новаторство. Зазвичай не можуть дівчата спілкуватися з «Холостяком» по телефону, та ще й у них забирають мобільні телефони на час зйомок. А тут Гріша роздасть номер. І ясно, що дівчата підуть в бій. На цьому колективному побаченні Юля вкраде троянду червону разом з конвертом. Цікаво, що буде в цьому конверті. Третя серія у нас неофіційно може називатися «Стратегії дівчат». Кожного буде своя. Роксолана буде дивувати холостяка, але в межах приличного. А от Анастасія навіть роздягатися. Буде індивідуальне побачення у Маші в автомобілі з холостяком. Вони кудись поїдуть. Але поїде Єлизавета, вона поїде до Львова. В рідне місто холостяка. Дівчата будуть в шоці, тому що, типу, зазвичай таке відбувається в кінці проєкту. Холостяк знайомить зі своїми батьками, а тут початок проєкту і вже в його місті. Вікторія буде хазяйкою будинку і розкомандується. Дівчата будуть почувати себе, ніби їх хочуть загнати в рабство. А ви мені напишіть у коментарях, де я помилилась і яка з дівчат вам подобається найбільше.